Прибуток у мільйони доларів приносить своїм виробникам просте застосування у вигляді складених удвічі загостреного дроту з голівкою. Шпилька – копійчаний виріб, яким користуються усі. Прийшла ідея видозмінити вже існуючу шпильку американському інженерові Уолтеру Ханту у 1849 році. Через кілька місяців англійський підприємець Чарльз Роулі відзначив потенціал продукту і викупив патент на виріб за 400 доларів. З того часу шпилька стала англійською, а Чарльз заробив мільйони. Thank you.